Щасливого Різдва, мої люди! Дякую за підтримку та розвиток митців та українського мистецтва. Дякую всім тим, хто невтомно робить добрі справи, допомагає, прославляє Україну, її культуру і мистецтво в різних куточках світу. Кожен з вас зробили багато добрих справ цьому році. Впевнено, наступний рік подарує благодатних, теплих миттєвостей і таку жаданну перемогу. Частина коштів від кожного проданого виробу йде на підтримку ЗСУ. Наразі ми займаємося виготовленням окопних свічок і розпалювачів для наших захисників. Подаруй тепло воїну. Наші янголи найкращі, тримають небо і землю. Дякую щиросердно всім, хто має змогу долучитися і дарує тепло захисникам. Миру Україні! Віри, єдності, тепла та затишку в кожну родину і кожну домівку –